Середа, 26 червня. На календарі інформаційний випуск. Традиційно у цій порі готовий до вашої уваги. В студії працює Каріна Риган. Сьогодні мої колеги розкажуть про таке. Трагічна смерть. Потонув 6-річний хлопчик. Парний чемпіонат з більярду нагородили кращих. Сусідські війни. 8 років судової тяганини. Шалена спека. Методи порятунку. Протягом червня в Ужгороді потонуло двоє неповнолітніх. Хлопець 17 років на кар'єрі, а вчора загинув 6-річний хлопчик. Трагедія сталася на території приватного басейну. Нині поліцейські встановлюють обставини трагедії. Трагічна звістка сколихнула Ужгород. В басейні аквапарку потонув 6-річний хлопчик з Оршавщини. Дитина відпочивала разом з тіткою, незважаючи на те, що в басейні було багато людей, ніхто не помітив, що дитина тоне. Коли ж хлопчика витягнуло з води, вже було пізно. Нині на території басейну проходять слідчі дії. Як з'ясували слідчі Ужгородського відділу поліції, смерть наступила внаслідок утоплення. Хлопчик, 6-річний мешканець села Довгий Іршавського району, відпочивав разом зі своєю тіткою, 37-річною Ужгородкою, в одному із басейнів Ужгорода. Наразі всі обставини і причини цього нещасного випадку встановлюються. У поліції відкрито кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України із відміткою «нещасний випадок». Тим часом в соцмережах історія набула широкого розголосу. Жителі висловлюють своє співчуття родині загиблого хлопчика, а ще пишуть, що на території парку немає рятувальників. Де був рятувальник? Якщо це приватний заклад, який надає відповідні послуги за гроші, він повинен подбати про безпеку клієнтів. На бортах басейна должен бути хоча б один надсмотрщик за ситуацією на воді. Чи є в штаті рятувальники, встановить слідство. Тим часом поліцейські звертаються до закарпатців з наступними словами. Хотілося б звернути, щоб не залишали дітей на самоті, не передавали опікунство іншим третім особам, які некомпетентні, неповнолітнім, також дітям неповнолітніх. І також звернення до самих діточок, які хочуть купатися, ходять на водойми. Прохання ніколи не пригати з берега, з інших бортиків, з інших місць у воду, тому що невідомо, як ти попадеш туди, яка там глибина, і що взагалі не лізти, не йти в ту воду, де не знаєш, яка там глибина. Якщо це не визначене місце для купання, будь ласка, не йти туди, тому що не знаємо, який там рівень води і яка течія річки. Після чого не жартувати на воді. Варто знати, якщо людина тоне, вона не кричить. Її рот знаходиться на рівні води, а голова задерта. Голова знаходиться низько у воді. Рухи рук нагадують не грибки, а спроби вхопитися за що-небудь, а погляд не зосереджений на одному предметі, також майже не рухає ногами і знаходиться в вертикальному положенні в воді. Якщо ви спостерігаєте ці ознаки у плаваючого, то у вас є від 20 до 60 секунд, щоб врятувати жертву. Кабінет міністрів України у середу 26 червня вніс зміни до переліку товарів, заборонених до ввезення на митну територію України, що походять із Російської Федерації. Зокрема, з ініціативи народних депутатів Роберта Горвата, Валерія Лунченка та Василя Петьовки, уряд заборонив ввозити на територію України транспортні засоби – трактори, автобуси, легкові, вантажні та спеціалізовані автомобілі, мотоцикли. Сталося, друзі, Росія більше не має права ввозити до України свої автомобілі. Численні депутатські запити та звернення, скарги з офісу путінського кума Медведчука та внесення нас із Валерієм Лунченком та Василем Петьовкою до санкційного списку Кремля. Але ми це зробили. Тривалий час ми з колегами добивалися введення цього ембарго. І нарешті бачимо конкретний результат. Агресор не повинен мати можливості заробляти на українському ринку у той час, як веде проти нас війну, заявив після публікації постанови Роберт Горват. Рішення ухвалено з метою вжиття заходів у відповідь на дискримінаційні та недружні дії щодо України, які застосовуються державою-агресором, а також з урахуванням звернень асоціацій, об'єднань, підприємств, низки галузей промислової. Словості, наголошується у повідомленні Кабміну. Заборона вступить у силу із 1 липня 2019 року. І далі ще про одну подію, яку ми не могли оминути у випуску від 26 червня.
Коаліція в парламенті має формуватись на основі принципів, ідей і дорожньої карти, як і куди рухатиметься країна. Таке переконання висловив заступник голови партії «Батьківщина» Іван Крулько. У парламенті має бути коаліція дій, люди втомилися від обіцянок. Вони чекають конкретних кроків і результатів, пояснив він. І у «Батьківщини», зазначає політик, є покроковий план дій, новий курс України на перші 100 днів. Це сталі позиції, від яких партія не відхиляється руками, як швидко піднімати країну. Формування коаліції дій дасть змогу об'єднати суспільство і не дозволить, щоб одна партія монопольно всім заправляла, запевнив народний депутат. Серед питань, які «Батьківщина» пропонуватиме до коаліційної угоди – захист українських земель, підтримка фермерів, вирішення тарифного питання тощо. Резюмуючи, політик висловив упевненість в тому, що в такому форматі коаліція буде дієвою і матиме підтримку людей. Наступне повідомлення у продовження теми. «Батьківщину» визнано найефективнішою та найактивнішою українською партією. Вона має давню історію, харизматичного лідера та реальні осередки по всій країні. Такі висновки оприлюднили українські політологи за результатами аналізу Міжнародного центру перспективних досліджень щодо активності та ефективності політичних партій за останні 5 років. Лідерство «Батьківщини» фахівці назвали закономірним і логічним, а окремим показником ефективності назвали розробку нового курсу, масштабного плану всеосяжних перетворень, якого не має на сьогодні жодна інша політична сила. Водночас, на думку аналітиків, саме Юлія Тимошенко – той прем'єр, який сьогодні потрібен країні та новому президенту. Лише її союз із Зеленським зможе в стислі терміни забезпечити зміни, на які чекають люди. Нинішня економічна ситуація в Україні, впевнені експерти, не дозволяє гаяти час на експерименти. Пік виплат за зовнішніми запозиченнями, відсутність бюджету, завищені тарифи, необхідність термінових змін у податковій політиці – все це свідчить, що на чолі уряду має стати людина, яка гарантовано впорається із непересічними викликами, тож альтернативної Юлії Тимошенко немає. Заступник міністра економічного розвитку та торгівлі Максим Нефьодов виграв конкурс на посаду голови нової державної митної служби. Про це повідомив сам Нефьодов на своїй сторінці у Фейсбук. 25 червня відбувся фінальний етап конкурсу на посаду голови нової державної митної служби. Відзначається, що таке рішення було прийнято за результатами останнього етапу конкурсу співбесіди. Трійка фіналістів представила членам комісії свою програму розвитку митної служби у вигляді презентації, а потім кожен із претендентів відповідав на запитання представників бізнесу, народних депутатів, експертів та членів комісії. У результаті Нефьодов набрав майже 17 балів і більше ніж на 4 пункти випередив експерта Центру соціально-економічних досліджень Андрія Савереця. Чергове під стінами обласних профспілок зібралися люди. Не впускають у будівлю виконавців, які в черговий раз прийшли, аби передати будинок на площі Народній у власність адмінсуду. Як закінчились баталії навколо приміщення, дивіться далі. Нині пан Михайло на роботу прийшов з палицею. Каже, це його ключ. Закрити планує нею двері будинку профспілок на площі Народній. Хочуть виселити відсюди, а я тут вже 80-го. От 80-го. Ще такого не було. Я завжди думав, що в нас власть надіжна, захищає нас. Оказується, ні. Двері зачинені, пан Михайло на варті. А зовні приміщення вишикувалися обурені працівники профспілки області. Їх вкотре прийшли виселяти з приміщення виконавці. Працівники виконавчої служби звернулися до голови ради профспілок. Хотів би запропонувати представнику боржника Фненько Володимиру Юрійовичу добровільно виконати рішення суду, а також запропонувати надати доступ державному виконавцю до приміщення Закарпатської обласної ради професійних спілок з метою виконання рішення суду. Чи ви виконуєте? Є президія, яка приймає відповідні рішення. І я тільки їх можу виконати. Сьогодні президія прийняла рішення не звільняти приміщення. Володимир Флинько, голова ради профспілок області, каже, відступати профспілки не планують. Таке саме рейдерське захоплення відбувається черговий раз в Ужгороді. Спроба рейдерського захоплення нашого будинку. Це в той момент, коли я багато разів вже розказував про те, що на вулиці Другетів їм було в 2011 році постановою Кабінету міністрів виділений будинок. Але і витрачені кошти на його реконструкцію. Але, на жаль, вони не довели його до того, щоб можна переселитися, хоча бюджетні гроші використані. Обурені представники профспілки і тим, що цього тижня їх залишили без електропостачання, чим завадили виконувати повсякденну роботу. Світла немає. Ви мені скажіть, в якій державі це можливо? Адже профспілки – це основний атрибут демократичної держави.
Да? А суд – це основний атрибут тоталітарної держави. То, хто, ми з 63-го року тут знаходимося. Ми його не захопили насильно. Нам його на законних підставах передали. Ми працювали, жили і захищали інтереси працюючого народу. І тепер на нас 2 роки отаке гоніння. Це в якій державі допустимо? Виконавці вже й не пам'ятають, який раз приходять виселяти профспілки. Профспілки переконують, рішення незаконне, адже ще не всі суди завершені. Варто додати, вже не перший рік триває судова тяганина в боротьбі за будинок на площі Народній. Борються за право на власність профспілки та адмінсуд області. В процедурі отримання біометричних паспортів нові зміни. За рішенням уряду з 1 липня вартість послуг оформлення біометричних паспортів внутрішнього і закордонного типів збільшується. Про це далі у сюжеті. За коментарями щодо нового законопроекту Кабінету міністрів, ми звернулися до начальника Мукачівського міського відділення Головного управління Державної міграційної служби України. 279, то, що повів, 366 буде з 1 числа. Ну, тут і написано. Хочу сказати, що з 1 липня 2019 року здійснюється вартість на оформлення паспорта, за оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон і паспорта громадянина України у вигляді ID-картки. Значить, за 20 робочих днів потрібно буде сплатити 345 гривень замість нинішніх 279 гривень. І в терміновому порядку 10 робочих днів 471 гривню, зараз 366 гривень. Це паспорт громадянина України у вигляді ID-картки. Відносно паспорта громадянина України для виїзду за кордон теж буде змінюватися вартість з 1 липня цього року. Вона обійдеться 682 гривні. Допів 20 днів, на сьогодні 557 гривень 32 копійки. І в терміновому режимі 7 робочих днів – це 1034 гривні. В даний час людина може сплатити 810 гривень 32 копійки. Тенденція видачі паспортів залишається позитивною, не дивлячись ні на що. За 2019 рік, значить, під розділом Мукачівського міського відділу Державної міграційної служби було прийнято на паспорт громадянина України для виїзду за кордон в даний час 4200 чоловік. І паспорт громадянина України у вигляді ID-картки – це 1750 чоловік. В момент отримання безвізу значно посилилась тенденція для виготовлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Ну, на даний час вона йде в нормальному режимі, без будь-яких ускладень цього. Сама ж процедура змін не зазнала, повідомляє Іван Плескач. Тому в доступі у охочих залишається як і особисте відвідування, так і більш сучасні варіанти з інтернетом і онлайн-реєстрацією. Процедура отримання паспорта громадянина України для виїзду за кордон або паспорта громадянина України у вигляді ID-картки в нашому підрозділі є звичайна. Людина заходить безпосередньо до нас, до термінала може зареєструватися на електронну чергу, де буде вказано дата і час для здачі паспорта громадянина України, або безпосередньо може зареєструватися по інтернету. Заходить на сайт Державної міграційної служби, електронна черга, і реєструється, вносить свої дані, і реєструється, і це буде їй, безпосередньо прийде людині смс-повідомлення, де буде вказано дату і час здачі паспорта громадянина України у вигляді ID-картки або паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Між тим, вже оформлені заявки, що підпадають під дату зміни цін, повторної оплати не потребують. Достатньо лише доплатити різницю, не втрачаючи при цьому свої черги, додає Іван Плескач. Пацієнтам з Мукачева проводять безкоштовно операції на серці, інформує Мукачівська міська рада. Усі необхідні своєчасні обстеження, коронарографію, стентування пацієнти кардіологічного відділення Мукачівської ЦРЛ проходять в обласному кардіологічному диспансері безкоштовно. Якщо хворий потребує лікування за межами області, його направляють до Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова. Навіть найскладніші операції на серці пацієнтам кардіологічного відділення лікарні як в межах області, так і за нею проводять безоплатно. За словами завідувачки кардіології
кардіологічного відділення Жанни Тегзе лише з початку цього року коронарне стентування проведено 46 пацієнтам, з них 29 – ургентно. 6 пацієнтам зроблено аортокоронарне шунтування, а 4 – операцію із заміни клапанів серця. Лікарі наголошують, за допомогою потрібно звертатися вчасно, адже від цього залежить подальше лікування та одужання. На Тячівщині дерев'яним стільцем забили до смерті пенсіонера. 23 червня до поліції надійшло повідомлення про факт смерті 66-річного жителя Тячева. Як повідомили у поліції, на місці трагедії було виявлено тіло пенсіонера із ознаками насильницької смерті. Було встановлено, що чоловіку нанесли тілесні ушкодження дерев'яним стільцем. Особу, яка ймовірно причетна до скоєння злочину, оперативно розшукали та затримали. У вбивстві підозрюють 39-річного жителя Тересви. Наразі про мотиви вбивства не повідомляється, триває збір матеріалів. На Закарпатській митниці виявлено та припинено ввезення на митну територію України фармацевтичних товарів за документами, які містять неправдиві відомості на митному посту ТИСа у минулому році. Наразі Закарпатський апеляційний суд постанову Ужгородського міськрайонного суду залишив без змін та підтвердив вчинення громадянином України адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 483 Митного кодексу України. Постанова набрала законної сили, є остаточною і оскарженню не підлягає. Зокрема, на громадянина накладено 865 гривень штрафу, у дохід держави конфісковано 2240 кілограмів фармацевтичної субстанції гліцин, а також стягнено 352 гривні судового збору. Досліджені під час судового засідання в Закарпатському апеляційному суді докази довели порушення громадянином України митних правил, зокрема, встановлено завищення вартості товару майже в 3 рази. У поданих громадянином документах зазначалась вартість 94 тисячі євро, реально встановлена митниками 28400 євро. Хустський районний суд присудив місцевому мешканцю покарання у вигляді 2 років позбавлення волі. Як зазначають у прокуратурі Закарпаття, 56-річний хустянин загалом близько 24 років провів у в'язниці. Однак чоловік так і не виправився та на початку лютого здійснив крадіжку. У підсумку Хустським районним судом визнано винним раніше судимого мешканця Хуста у вчиненні крадіжки мобільного телефону з приймальні приватної клініки. Також мешканця Хуста підозрюють у крадіжках техніки та незаконному зберіганні боєприпасів. Наразі справи по останніх 2 фактах знаходяться на розгляді в суді. 14-річна дівчина із Закарпаття обікрала одеситку та іноземку на понад 45 тисяч гривень. Як зазначають в ГУНП Одещини, співробітники управління карного розшуку затримали 14-річну мешканку Закарпаття, коли вона спробувала вкрасти сумку від одеситки. Однак у ході досудового розслідування полісмени з'ясували, що дівчина нещодавно на одній з вулиць Одеси викрала із сумки іноземки гаманець із 45 тисячами гривень. Наразі слідчі проводять досудове розслідування за статтею 185 Кримінального кодексу України. 14-річні Закарпатці оголошено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту. ДТП неподалік Мукачева. У Давидкові не розминулись 2 автомобілі. Внаслідок автопригоди одна автівка опинилася у кюветі. Попередньо відомо, що водій фури, не впоравшись із керуванням, зіштовхнувся із автомобілем «Шкода». Легковик відкинуло на зустрічну смугу, де він зачепив 3-ю ВАЗ. На місці працюють медики та правоохоронці, про жертву поки не повідомляли. Наразі рух трасою ускладнено, утворилися затори. За попередньою інформацією, постраждалих внаслідок ДТП немає. На місці працюють працівники патрульної поліції. Жителька Чинадієва уже 8 років воює із сусідами за 13 сантиметрів землі свого двогогосподарства. Каже, сусіди не йдуть на поступки, та ще й вимагають уже весь метр. Жінка вкотре прийшла на суд із бажанням відстояти свою позицію. Чи вдалося їй це – далі в сюжеті. Стьоки – це за дохіжі її основного. Як вона у стволі може будувати будинок, коли її… От вона вже, бачите, тут, це мої сестри. Калітка, вони вже поставили цю парадну городину, вже їм доці не треба, але тут. 8 років тривають судові засідання довкола території дворогосподарства. Сусіди Олени Юрівни вибудували будинок та підійшли, за словами жінки, на 13 сантиметрів її території. Спочатку вона була довіреною особою сестри, але остання не змогла пережити довготривалу судову тяганину. Сестра із того горя, із тої брехні, несправедливості 12 червня померла. Жінка розповідає, що сусіди вже почали вимагати метр землі, і хоч територія незначна, жінка не збирається її віддавати. Я вимагаю, щоб вони задню стіну розібрали і відступили на 1 метр. Щоб таки відстояти територію, адвокат Василь Попович радить звернутися до сільської ради та подати до суду ухвалу про призначення експертизи.
Сільська рада комісію вийшла на місце і погодила межі іншим сусідам. Згідно державних будівельних норм, планування забудови сільських міських населених пунктів дійсно передбачить, що зберігається забор господарством для обслуговування 1 метр, для того, щоб сусіди чи інша сторона могла спокійно там проходити і підтримати належні комунікації і будівлю в належному стані. І ось зараз жінка знову біля суду Закарпатського апеляційного. На жаль, почути думку сусідів ми не змогли, адже не зустріли їх, але готові вислухати і їхню позицію та оприлюднити її в ефірі. А суд перенесли на жовтень через наявку племінниці позивачки пане Олени. Вперше в Україні організували парний чемпіонат з більярду. 34 пари, як чоловічі, так і жіночі, і мікс. Тобто чоловік-жінка із 12 областей країни змагалися за першість у грі «Вільна піраміда» із 21 по 25 червня в Ужгороді. Фінальні поєдинки між командами та нагородження кращих гравців не оминули наші журналісти. Про дух змагань та ціну перемоги із перших вуст у сюжеті. 22 пари чоловіків, 8 мікс та 4 жіночі команди з 12 регіонів країни змагалися за першість у чемпіонаті України з більярду протягом 5 днів з 21 по 25 червня. Знають, досвідчені спортсмени світу зібралися, не України, а іменно світу. Тут є і чемпіони світу, і України багаторазові, і майстри спорту міжнародного класу. Боротьба дуже запекла, навіть були сенсації. Пара зі Львова обіграла найтитулованішу пару з Києва. Тому турнір дуже був гарний і боротьба була дуже сильна. Наймолодшому гравцю 9 років, найстаршому 53. Учасники та судді визнали високий рівень організації змагань та професіоналізм суперників. Проте 25 червня фінальні ігри визначили переможців у кожній номінації. Серед жінок найкращими в Україні стала пара 16-літня Христина із Житомира та 20-річна Віра з Кривого Рога. Мій брат почав займатися більярдом, і в мене вдома стоїть більярдний стіл. І мені дуже сильно сподобалось, як він грав, і я записалась теж займатися більярдом. Подобається брати участь в таких змаганнях, тому що багато дуже опиту ти набираєшся на таких змаганнях. Тут треба більш думати головою, навіть якщо ти будеш забивати і кладкою, ти не завжди на цьому можеш виїхати. Треба думати, відігруватися теж багато залежить від цього. І, звичайно, набрав папа, і Кристина предложив. Я согласилась, потренировалась перед соревнованиями, и вот мы чемпионы. Сложнее всего это когда найти вот общий язык, потому что мы из разных городов, разная техника, разные тренера, разные понятия, взгляды. И сложнее всего, конечно, уже в игре договориться. А це чемпіони України у категорії мікс, тобто у парі чоловік-жінка. Кияни, Ганна та Андрій, які поза спортом теж пара. Вместе с Аней тренируемся, моя девушка. Тренировались вместе какое-то время. Неправда, на турнире познакомились. На турнире, да. И потом начали тренироваться. Бильярд – это моя профессиональная деятельность. Я отдаю большую часть времени на тренировки, на соревнования. Зусиль багато. Це психологічна підготовка, технічна, але це вже не перший чемпіонат України, тому ми так маємо, як сказати, досвід. Да, досвід. Конкуренти були всі достойні, всі пари сильні. Кожна пара мала змогу перемогти. Це було складно, тому не виграти. Чемпіонами серед чоловіків стала пара більярдист Юрій Житомира та Павло з Костянтинівки Донецької області, яких поєднує в житті не тільки більярд, а й дружба. Спорт, хобі, професіональний підхід. Я вже практически бросаю, можно так сказать. Конкуренты достойны, как видите, по счету более-менее легко. В первую очередь тяжело было, потому что на нас сказывалось большое давление. Мы были фаворитами турнира, еще с Андреем Клестовым и Вовой Перкуном. В принципе, наши соперники, возможно, перенервничали, потому что первый финал такого уровня. Но ми доволі нашою ігрою. Кубки за перше місце, за друге та третє медалі та грамоти. Перших переможців парного чемпіонату України з більярду нагородили урочисто. А далі оплески, фото та святкування. Двом десяткам молодих сімей вручили ключі від квартир у будинку в Минаї у провулку Парковому 2, а зведеному за програмою пільгового кредитування. Про це повідомляє Ужгородська міська рада. Стало це можливим завдяки співпраці Закарпатського регіонального управління Державної спеціалізованої фінансової установи, Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву,
Закарпатської облдержадміністрації, обласної та Ужгородської міської рад. Фінансування будівництва комплексне з обласного бюджету 12,4 мільйона гривень, з міського бюджету Ужгорода 1 мільйон гривень, а також кошти родин, які одержали довготермінові пільгові кредити. Власне помешкання отримали молоді сім'ї та одинокі молоді люди, які потребували покращення житлових умов. Серед них – науковці, службовці, правоохоронці, учасники АТО, мами з дітьми. В Ужгороді вже 5 днів розшукують 15-річну дівчину. Вчора, 25 червня, 47-річна мешканка Ужгорода повідомила правоохоронцю про зникнення 15-річної дочки. Зі слів жінки, 5 днів тому Олена Костелей пішла з дому і не повернулася. При собі дівчина мала мобільний телефон, який на даний час вимкнений. Поліція просить всіх небайдужих допомогти розшукати неповнолітню. Прикмети дівчини: зріст 170 см, середньої тілобудови, очі голубі, волосся темне до плечей, була одягнена в білу майку, темні штани, червоні кросівки. Велика температура, задуха, сонячний удар та підвищення тиску. Як від цих та інших небезпек рятують себе місцеві громадяни, дивіться далі. Відвідувати лікаря, носити сонцезахисний одяг, сидіти побільше в прохолодних місцях, а головне – пити побільше води. Ці та інші поради з уст місцевих жителів. Пити воду, тіньочку сидіти, по сонцепек не ходити, зрані і вечором щось робити вдома. Побільше, щоб дерев було, бо де було сховатися. Доброго пива, щоб було випити, чи що ще. Якісь добрі напої, такі охолодаючі, що дуже серце не тягнуло пити. Побільше пити треба, щоб виводили шлаки з організму, оздоровлюватися. І до лікаря ще звернути. Дієтологи радять вживати в основному овочі та фрукти, і сирі, і термічно оброблені. Усі білкові продукти при цьому бажано з раціону виключити. Також зверніть увагу на кількість випитої води. Вживати у спеку потрібно мінімум 5% чистої води від маси тіла в день, а при температурі за 30 градусів – ще більше. Менше їсти жирного, жареного, що свіже, овочі, фрукти, щоб легше організму було справлятися. Завжди в ванні мати воду холодну. Подошел или под душем обмылся, или подошел и много пить. Главное, чтобы много пить. На Авангард, там у нас басейн. Я часто туди ходжу, там багато людей і ніхто не жалується, хороший басейн. І ще є на ДЮСШ, але басейни теж непогані. Бажано не одягати джинси, бо тому ще можна умерти у таку жару. Багато пити води, та й все. Кардіологи зазначають, що якщо у вас є захворювання серця, нирок або печінки, про питний режим у вашому випадку краще порадитись зі своїм лікарем. Треба пити багато води, носити шляпу, кепку і той друге, і думати з головою. Першу школу лідерства для молоді заснували у Закарпатті. 25 червня в Ужгороді для півсотні відвідувачів заходу виступали 5 спікерів. Відомих та успішних кожен у своїй сфері, які ділилися із перспективною молоді секретами успіху, своїми перемогами та невдачами. Після виступів учасники мали можливість задавати питання, які їх цікавлять. Діалоги вийшли конструктивними, цікавими та корисними для слухачів. Детальніше про захід у наступному сюжеті. Повний зал, а це півсотні слухачів плюс 5 відомих та успішних спікерів. Що з цього вийшло? Конструктивний діалог. Так стартувала перша в Закарпатті школа лідерства для молоді. Учасники заходу, в основному молодь, активно задавали питання, як особисто, так і письмово через ведучого. Стала ваша думка, як ви вважаєте, чи на початку започаткування особистої справи, так, бізнесу, чи варто брати в підмогу фінансову, інтелектуальну, організаційну ще когось партнерів? Чи все ж таки варто самому стартувати без якоїсь підтримки? Дякую. Тут є таке питання до вас, Оля. Як зрозуміти, що ти робиш найкраще? Роберт Горват – політик, засновник успішного бізнесу. Тетяна Вашаргелі – заслужена журналістка України. Альона Камінська – засновниця школи танцю «Бліц». Михайло Карпенко – блогер, засновник студії продакшн «Наша файта». Ольга Тойчкіна – сомельє, засновниця «Сировина». 5 спікерів відомих та успішних, кожен у своїй сфері. Не тільки секретами успіху, а й своїми перемогами та невдачами мотивували молодь розвивати власну справу. Вперед, і саме головне, не втрачайте тої надії, зараз дуже її багато, що ось я поїду кудись, а там такі великі гроші якісь, там я куплю дуже швидко машину, квартиру, не знаю, будинок. Не зовсім це правда. І я хочу сказати, що в Україні можна заробити
величезні гроші. Пробую їм пояснити, що вам треба буде знайти підхід до свого колективу, до свого бізнесу, до своєї ідеї. І немає однієї такої загальної формули, згідно якої лідер може сформувати себе і бути дійсно успішним. Треба шукати той ключик або відмичку, якою ти зробиш свій бізнес успішним. Обов'язково такі заходи повинні бути, тому що останнім часом соціум зрозумів, що недостатньо вчитися тільки школи, університет, ти можеш спокійно навчатися все своє життя. І якщо раніше це ми робили шляхом читання книг, то зараз, коли люди потребують знання якомога скоріше, якомога більше обсягах, з'явилися ось такі лекції, де спікери радо діляться абсолютно безкоштовно своїми знаннями. Школа лідерства – одноденний захід тривалістю 4 години. Проект вперше організували, аби розвивати молодь Закарпаття. Аби створити нові якісь можливості для того, щоб вони перейняли досвід від більш успішних закарпатців, для того, аби розвивати потенціал лідерський і разом зробити наш край успішнішим. Учасниками нашого заходу є молодь, орієнтовано віком від 16 до 35 років. Ми орієнтували саме на такий віковий діапазон, тому що в 16 вже може зародитися ідея, і ми можемо бачити, як молодий лідер успішно реалізовує її саме в такому віці. Учасник, який прийде сюди, якщо в нього ще немає сформованої до кінця ідеї, то він, коли вийде з заходу, міг якось собі викристалізувати свою ідею вже повністю. Тільки наша молодь і має ставати лідерами. У нас дуже розумна, генетично багата нація, особливо у нас в Закарпатті. Такі школи лідерства, я думаю, започатковані сьогодні, мають зустрічатися хоча б там раз на місяць чи раз на два. І різні люди мають розказувати, ділитися думками. І це має народити розвиток, в тому числі економіки. Організатори надалі будуть розвивати школу лідерства. У планах реалізація проєктів зі спікерами, успішними у різних галузях, і не тільки із Закарпаття. Нова пошта подарувала замку Паланок туристичну цікавинку. Відтепер відвідувачі Мукачівського замку зможуть роздивитися місто через бінокуляр безкоштовно. Компанія «Нова пошта» вирішила таким чином зробити свій внесок у розвиток міста. У Мукачівський історичний музей замок Паланок був переданий телескопічний бінокуляр «Юніверсал». Телескопічні бінокуляри мають властивість приближення у десятки разів. Кожен відвідувач замку зможе скористатися такою опцією безкоштовно. Таким було останнє повідомлення випуску. Вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Продукти за ціною золота, ціни на ринках. День Конституції, традиції та святкування. Більше новин шукайте на нашому офіційному сайті та на нашій сторінці у Facebook. Я ж з вами прощаюся, бажаю гарного настрою і до зустрічі на цьому ж телеканалі.